за правилом доброго ремені, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, я чекаю на свої гри. Мені просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому. Такі люди, такі сути, за де свої бетоні сути, а де шахуватись, сухнути людям першу, другу сорту. А люди, такі сотням в тандемі зі своїми підсутками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Тепер я ніколи нічого нікому, тепер ще ділю свою колу і більше. Але врешті я втім, я б у мене був дім, я б лишила його на людей, на котів, я б пошила усіх, я не люблю котів. Хай люди, такі люди, такі сути, за день свої витоні сути, а де шахуватись, сухнути людям першу, другу сорту. А люди, такі сотнями в тандемі зі своїми підсотками, з третього, сьомого герцями, герцями сповнюють все сенсами, сенсами. Ми люди такі.